даже близко не Президентом України Петро Порошенко підписано та введено в дію Закону України про національну поліцію. Дай присяг на вірність українському народові ті молоді працівники правоохоронного підрозділу патрульної служби МВС у місті Одесі, які, приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України. Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Про чесно присягаю дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, гідність унести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Присягаю! Слава Україні! Героям слава! Української патрульної поліції. І я вітаю тебе з цим, Одеса!